Далі буде історія чоловіка, який до останнього допомагав жителям Сєвєродонецька виживати в надлюдських умовах. І який зрозумів, що в нього залишається останній час, шанс, щоб виїхати з міста, яке перебуває під постійними обстрілами окупантів. Він сів на свій велосипед і проїхав десятки кілометрів, приїхав на українську територію. Наразі він знаходиться у Дніпрі. Це волонтер Аріф Багіров. Наразі він з нами на зв'язку. Аріфе, вітаю вас. Також вітаю. Аріфе, ну, перше питання, звісно, ви проїхали Сєвєродонецьк і Дніпро. Це доволі така відстань велика. Як ви себе почуваєтеся? Де ви розмістилися наразі? Ну, немножко уточню, я на велосипеде доехал только до Бахмута, потому что то сильно много до Днепра доехать. Не, я на велосипеде доехал до Бахмута, оставил велосипед там людям, а сам с организаторами, ну, с волонтерами, кто вывозит гражданское население, с ними доехал до Днепра. То есть не Де так все... Де ви розмістилися? Як вас приймають? Я разместился в шелтере. Все очень классно. Тут земляки наші, лисичане, сєвєродончане. Аріфе, розкажіть, будь ласка, що передувало у цій вашій поїздці? Бо ви до останнього залишалися в Сєвєродонецьку, попри те, що не вщухають обстріли, і це одна з найгарячіших точок на карті Луганщини. Чому ви там були до останнього? І що було ключове, що ви вирішили для себе, що повинно вже їхати? Угу. Ну, да, когда начались эти все события, я понял, что сейчас нужна будет помощь, много кому, много какая. Еще не понимал, какая, потому что, ну, у нас таких войн вот именно, ну, не было, опыта не было, и, ну, мы смотрели, что, где, как мы можем пригодиться. И, ну, я с самого начала решил оставаться в городе до последнего, какое бы оно ни было, и... Мы занимались, развозили лекарства больным, эвакуировали музеи, коллекции, бизнесы, ну и много чего. То есть я понимал, что городу сейчас нужна будет помощь, и мы ее оказывали. Решил уехать, потому что, ну, во-первых, ну, осложнилась ситуация уже очень сильно, обстрелы начались уже настолько плотные, что уже выбрать какое-то окошко и что-то кому-то отвезти, ну, уже не было возможности. Ну, это первое, а второе, уже нечего было отвозить, потому что, ну, волонтерка перестала приезжать, ну, в таких количествах, то есть посылки перестали тоже приходить, и, ну, просто перестал быть смысл моего там пребывания, это первое, ну, и второе тоже, ну, в соседнюю квартиру прилетел снаряд. То есть... Вчора мы, когда спілкувалися с очільником Луганської військової адміністрації, мы казали про те, що потрібно їхати, потрібно евакуюватися, вже сьогодні є така інформація, що очільник Луганщині Сергій Гайдай каже, що все, що всі, хто залишився в Сєвєродонецьку, по факту вже потрібно сидіти у сховищах, бо немає змоги виїхати. Тож ви, ну, скажімо так, один із останніх людей, кому вдалося виїхати. Якою була ця дорога? Як ви їхали? Ви їхали один. Що ви бачили на своєму шляху? Да, я ехал один. Ну, я ездил на велосипеде, я все время езжу на велосипеде. Я, ну, велотурист, и для меня, ну, 65 километров – это не расстояние. То есть я ездил и больше. Ну, действительно, ситуация стала осложняться настолько, что, ну, я понял, что это уже последний вагон, и если я сейчас в него не впрыгну, то я не впрыгну совсем. А при ЛНР жить мне вообще абсолютно не хотелось. Вот, ну и... Довго я би там не протягнув. На своєму шляху ви перетинали блокпости якісь так званої ДНР, тобто отак очі в очі зустрічалися? Я ж їхав по свободній території, тобто я їхав по от цій трасі Лисичанськ-Бахмут, яка постійно обстрілюється. Ну, это единственный выход был, ну, единственная дорога. Ну, я и по ней поехал. Ну, а то, что она обстреливается, ну, так и что, Сєвєродонецьк тоже обстреливается. Ну, это не мешало нам там чем-то заниматься, то есть... Ну, розуміли, куди ви їдете? Да, ви розуміли, що ви їдете до Бахмута, а з Бахмуту вас вже там буде кому забрати? Чи ви їхали в нікуди, і як воно буде, так і буде? Ну, смотрите, когда я выезжал, у нас же ж не было связи от слова совсем. То есть я выезжал, ну, я знал одно, то, что я в Бахмуте не потеряюсь, вот, где-то кто-то там есть,
Как только появился, ну, выехал в зону действия связи, ну, я сразу позвонил, мне говорят, а какие проблемы, едь. То есть я, ну, не в пустоту ехал, ну, как, с одной стороны, и в пустоту, то есть когда я выезжал, я не знал, куда я еду, а с другой стороны, я знал, что куда-то я приеду. И там везде есть волонтеры, везде есть друзья, и в Бахмуте у меня есть и гражданские, и военные, и переехавшие, в общем, то есть не проблема. Ми радіємо за вас, що вам вдалося виїхати з того пекла, і сподіваємося, що вже на вільній українській території ви будете якнайшвидше відновлюватися, і як ви допомагали людям, і вам буде кому допомогти. Дякую вам. З нами був на зв'язку Спасибо. волонтер із Сєвєродонецька Аріф Багіров, який до останнього залишався в місті і допомагав нужденним. Дякую вам.